Перші демобілізовані бійці 39-го батальйону вже на мирній Дніпропетровщині. Цими вихідними біля стін обласного військомату їх зустрічали рідні та близькі. Цілий рік герої стримували агресора на сході України і тепер повертаються до нормального життя. Зустрічала військових і наша знімальна група. Пані Ірина вперше за довгий час щиро радіє. Її чоловік нарешті повертається додому з буремного сходу. Живий та неушкоджений. Рідні та близькі бійців 39-го батальйону чекають своїх героїв біля військомату, де й прощалися. Цими вихідними зони АТО демобілізували більше 70 учасників неоголошеної війни. У нас перші дембеля. Ми цього чекали довго. Ребят повинні були відпустити 30 апреля, тобто ті, хто призивався рік тому. Ну от, наконець-то, у нас їдуть перші. Найважчі останні хвилини, і ось вона, довгоочікувана зустріч. Нарешті дома. Обійми, поцілунки та сльози радості. Олександр і досі не може утямитися. Каже, ще вчора ховався від куль на гарячій Луганщині, а вже сьогодні на мирній землі. Військовий хвилюється за побратимів, які залишились воювати. Те, що я пам'ятаю, краще не вспоминати і нікому цього не розказувати. Рад, що повернулися додому, рад, що більшість з ребят живі, багато повернулися з плену. Ну, хочеться пожелати тим, які там залишились на передовій, щоб вони теж повернулися живі, тому що їх чекають діти, рідні, мами, отці. Останні слова настанови від представників обласного військомату. І ось нарешті. Передаємо вас в руки, в теплі руки ваших рідних і близьких. Бійці втомлені та небагатослівні. Тепер відпочиватимуть і повертатимуться до звичного життя. Ігор Скоріна, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.